1 липня 2020 року збільшився розмір прожиткового мінімуму. На даний момент він становить для дітей віком до 6 років 1859 гривень. Для дітей віком від 6 до 18 років розмір прожиткового мінімуму становить 2318 гривень. Для працездатних осіб він становить 2197 гривень. Для непрацездатних, тобто для осіб з інвалідністю або пенсіонерів, 1712 гривень. Разом з тим змінився і середньомісячний дохід, що визначає право особи на безоплатну вторинну правову допомогу, що включає в себе представництво інтересів у суді та складання процесуальних документів. Для того, щоб особа скористалася правом на безоплатну правову допомогу, її дохід не повинен перевищувати 2 прожиткових мінімумів. На даний момент для працездатних осіб ця сума не повинна перевищувати 4394, для непрацездатних – 3424 гривні. Також хочемо повідомити, що в жовтні 2019 року відбулися зміни до закону України про запобігання корупції, а саме розширилось коло суб'єктів, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. Так, скористатися послугами БПД можуть викривачі корупції у зв'язку з повідомленням інформації про корупційні злочини. Їм варто прийти до Сумського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги, пред'явити паспорт і копію повідомлення Національного агентства з запобігання корупції про початок досудового розслідування за участю викривача. 16 січня 2020 року вступили в силу зміни до закону про безоплатну правову допомогу, у зв'язку з якими власники земельних ділянок, що проживають у сільській місцевості, можуть скористатися послугами безоплатної вторинної правової допомоги, що включає в себе представництво інтересів у суді та складання процесуальних документів у питаннях, пов'язаних з захистом їх майнового права на землю. Для цього особа має подати до Сумського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги, копію паспорту, документ, що підтверджує право власності на землю. Це може бути або державний акт на право власності на землю, або інформація з Державного реєстру прав на нерухоме майно, а також довідку про місце реєстрації. Також хочемо повідомити, що в період карантину Сумський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги працює у штатному режимі. Прийом клієнтів ми здійснюємо у захисних масках. На вході кожен наш клієнт може обробити руки антисептичним засобом. Хочеться звернутися до усіх громадян. Перед тим, як здійснювати будь-які юридично значущі дії, в яких ви не впевнені, краще прийдіть на консультацію до нашого центру. І тоді, можливо, в подальшому вам не доведеться захищати свої порушені права у суді.